То яма, то канава. Цегла згори та земельне питання у Новоолександрівці. Це соціальний патруль в студії Павло Васильєв. І сьогодні ви побачите. Термін місяць. ЕЛУАШ обіцяє запоріжцям масштабний ремонт доріг. Небезпека зверху. Чи застраховані містяни від руйнації карнизів? Обіцяного 4 роки чекають. У селі Новоолександрівка ніяк не вирішать земельне питання. Місяць на ліквідацію ям. Саме стільки часу, за словами представників КП «ЕЛУАШ», необхідно, щоб усунути аварійність на дорогах і залатати діри в асфальті, які з'явилися після зими. І це лише початок масштабних робіт з ремонту дорожнього покриття. Наразі робітники «ЕЛУАШу» працюють в усіх районах міста, щодня ремонтуючи близько 400 квадратів. Почали із найпроблемніших ділянок, так уже проведений ямковий ремонт дороги на греблі Дніпрогесу та закінчують середній ремонт на вулиці Калібровій. У найближчих планах – усунути аварійність на вулиці Олександра Говорухи та оновити дорогу до селища Креміно. Довгоочікувана весна прийшла до Запоріжжя. Втім, разом із сонцем та теплом принесла місту нові проблеми. Сніг та ожеледиці зійшли ще 2 тижні тому, відкривши спантеличеним водіям численні ями та вибоїни. Ось так, вміло маневруючи, водії долають перешкоди на своєму шляху. Адже вже давно пристосувались до дорожніх негараздів. Кожен шукає для себе власні методи боротьби з ними. Хтось ось так повільно переїжджає яму, хтось шукає об'їзні шляхи. Втім, на питання про стан місцевих доріг у запорізьких водіїв відповідь одна на всіх. Вже плохо. Отвратительне. Майже у кожного із водіїв вже навіть існують власні рейтинги найжахливіших ділянок на дорогах. Я їжджу на Павло Кічкас часто, там дуже плохо. На правому берегу там їздимо, теж дуже плохі є. І ще на початку весни чи не кожен житель правого берегу потрапляв у величезні кількагодинні затори. Багато хто з них діставався роботи у кращому випадку ближче до обіду, а додому повертались опівночі. Причиною транспортного колапсу стали численні ями та вибоїни на греблі, які водії, переймаючи за стан своїх автівок, вимушені були повільно об'їжджати. А це відео відзняв один із пасажирів маршрутного таксі, яке переїжджало греблю. Виглядає як справжній атракціон. Втім, із появою проблем на дорозі працівники ЕЛУАШу одразу вирушили на їх ліквідацію. Вони запевняють, наразі роботи із ямкового ремонту проводяться щодня у кожному із районів міста. Первый этап ремонтных работ начался. Значит, задача стоит, поставленная мэром города, убрать аварийность ямочную в кратчайшие сроки. Сейчас работаем уже полноценно вторую неделю. Значит, в среднем идем где-то 1700 квадратных метров, убираем ямочности. І ще минулого тижня ліквідували аварійні ділянки на греблі, провівши ямковий ремонт. Роботи виконували спільно представники ЕЛУАШу та компанії «Укргідроенерго», якій і належить «Дніпрогес». Задля цього навіть довелось раніше почати роботу асфальтобетонним заводам, які зазвичай у цей період року ще не працюють. Вони планували запуститися в першу, ну, грубо говоря, після Пасхи, да. Но мер города попросил их запуститься раньше, и с 29 марта они уже запустились и полноценно работают. Поэтому сейчас, думаю, никаких проблем не будет. Мы аварийную ямочность в течение месяца, максимум 2, уберем. Паралельно розпочали роботи і на вулиці Калібровій. Це місце запорізькі водії прозвали багатостраждальним. Адже, аби подолати цю ділянку дороги, потрібні міцні нерви і багато часу. На момент початку робіт розрушення на цій дорозі, на цьому участку дороги, складало приблизно 80%. Дорога практично була розрушена, непроїжджаема. І сьогодні з 8 ранку 12 працівників КП «ЕЛУАШ» вже були на місці. Для роботи задіяли 7 одиниць техніки, серед якої екскаватори, гідромолоти, бітумоварка, трактори з щіткою та навантажувачі. Ми займаємося підготовкою основання.
то бишь готовим основание к укладке асфальтобетона. Выдуваем, вычищаем, наносим битумную сетку и готовимся к укладке нижнего слоя. Рабочий день у нас вообще с 8 до 17, но я вам уже сказала, что мы работали в субботу и воскресенье. Если нужно остаться, мы остаемся, работаем для того, чтобы до конца недели этот объем работы выполнить. У нас тут 6000 метров квадратных. Ми будемо виконувати. Ще кілька бригад у цей же час розпочали роботи у Комунарському, Заводському, Хортицькому, Шевченківському, Дніпровському та Олександрівському районах. Зокрема, в останньому з переліку проводять ямковий ремонт по вулиці Троїцькій. Втім, це лише початок масштабних робіт з реставрації дорожнього покриття, кажуть у Елуаші. Наступного тижня спільно з департаментом інфраструктури буде складений список ділянок, на яких у подальшому проведуть середні ремонти. А следующим етапом департамент проводить торги на більш крупні роботи, капітальні ремонти, реконструкції, далі продовження текущих ремонтів 2018 року. Тобто це все в найближче час почнуться крупномасштабні роботи по всьому місту. Якщо від «Укргідроенерго» не дійде додаткове фінансування на ремонт дороги на греблі, продовжаться роботи і там. До компанії вже направили листа з цього приводу. Крім цього, найближчим часом відремонтують дорогу на селище Креміно та аварійну ділянку по вулиці Олександра Говорухи. Там десь порядка 550 квадратних метрів, але там слідство того, що когда-то была утечка водоканала, нашла выход в тоннель, который проходил под проезжей частью со времен Великой Отечественной войны. Его раскопали, засыпали. Дальнейшей просадки не будет, но теперь надо восстановить дорожное полотно. Крім позапланових робіт, у цей же час будуть виконуватися усі поточні ремонти запорізьких доріг, які були у списку рекомендованих у 2018 році. Про стан доріг і перспективи ремонту ми говоримо з нашим гостем. Олексій Бородай, заступник міського голови Запоріжжя. Доброго вечора. Добрий вечір. По-перше, який стан з ремонтом міських доріг сьогодні? Які перспективи, які плани у вас? Ну, якщо вкратце, звісно, зима по дорогам пройшлась дуже і сильно. Погодные условия, которые дождь, снег, замерзло, размерзлось, они, конечно, на дороге действуют очень плачевно. Поэтому работы очень много. Начат аварийный ремонт. Уже около 3000 квадратных метров аварийного ремонта выполнено. Работы ведутся ЭЛУАДом с помощью рециклера, потому как асфальтные заводы первые три месяца каждого года стоят на капитальном ремонте. Они только вот сейчас, в начале апреля, начинают разжигаться и наберут свою полную мощность уже после Пасхи. Тендера сейчас запущены на средний, текущий ремонт и аварийный ремонт. Завтра, 6 апреля, у нас раскрытие. Если все будет нормально, все участники подадут качественные документы, тогда тендер состоится и через 30 дней уже будет заключен договор. То есть там к 9 мая или сразу после 9 мая уже будет возможность приступить к среднему текущему ремонту в городе. Якщо говорити про аварійні ремонти, де саме вони робляться і яким чином вони робляться? Це ямковий ремонт? Так, це ямочний ремонт по 1,20. У нас в планах в течение апреля 8400 квадратных метров, то, что мы видим, это в основном, конечно, центральные дороги, там, где ходит общественный транспорт, второстепенные дороги, подходы к рынкам, подъезды, к больницам, к школам. И сейчас еще планово занимаемся подъезды к кладбищам, к поминальным дням. Это в основном, это очень мелкий аварийный ремонт для того, чтобы проездная часть была проезжаемая. Все остальное делается текущим либо средним ремонтом. На вашу думку, які місця у Запоріжжі зараз потребують ремонту в першу чергу? Ну, как тоже житель города, я понимаю, что везде надо делать. Но то, что мы видим, и планы дали районной администрации, это в основном дороги, проспект Ленина, набережная магистраль, дороги, примыкающие параллельные к проспекту Ленина, а также центральные дороги в каждом районе города Запорожья. Это там Шевченковском моторостроители, 8 марта, Иваново, там в Хортицком районе, там Гудимин, Калахтинская,
ну, центральные дороги. Конечно, мы аварийным ремонтом не снимем проблематику. Мы сейчас было определено, ну, по плотине мы все уже давно знаем, да, с Укргидроэнерго достигли соглашения. ЛУАТ снял самую проблемную точку, это спуск с плотинной на плотину. И съезд с проспекта Соборного тоже на плотину. Дальше работает ямочным ремонтом Укргидроэнерго. И, ну, в планах у них тоже к Пасхе, к 8 апреля, закончить этот ямочный ремонт. Дальше с плотиной там сложнее, это дело будущего. А была самая болевая точка, это улица Калибровая. Мы ею занялись плотно, и сейчас в средний ремонт мы будем ее полностью делать. Середній ремонт що під собою має на увазі? Це зняття вплоть до подушки. Чи є якийсь термін, гарантійний термін таких робіт? Ну, тут сложно сказать. В основном все дороги города Запорожья делались в конце 60-х, 70-е, 80-е годы. То есть срок эксплуатации, конечно, их уже вышел. Во времена Советского Союза делались дороги качественно, хорошо делались, но время уже прошло, то есть асфальт уже потерял свою сцепку и начинает сыпаться. Конечно, и в 2016 году, когда мы намечали планы по ремонту дорог города Запорожья, мы понимали, что в основном это надо делать либо реконструкции, либо капитальный ремонт дорог. Старт был в 2016 году, это и все это видят, это дорога на аэропорт, улица Базовая, это и набережная магистраль, в 2017 году была начата реконструкция, это улица Южноукраинская, ну и много других. Понятно, что эти планы это 10-15 лет, если эти темпы не сбавлять. А параллельно идет средний текущий ямочный ремонт тех проезжих частей города Запорожья, которые, ну, мы капремонтами не сможем обхватить. Як ви гадаєте, мешканці Запоріжжя колись доживуть до того часу, коли асфальт не буде сходити разом зі снігом? Я думаю, доживуть. Ну, асфальт сходить зі снігом в тому випадку, розумієте, ми працюємо рециклером. Рециклер – це як временна пломба. Ну, в будь-якому випадку ми не можемо по-другому. Асфальтний завод не працює. Поки у нас не буде тих мощностей, коли можна зимою працювати холодним асфальтом, або ще в ті температури, які дозволяють працювати просто асфальтом, ну, ця ситуація буде відбуватися. Для того, щоб убрати ямочность, конечно, надо сделать вырубку, сделать блокировку, положить асфальт, закатать его. Тогда он будет стоять качественно и, ну, как минимум там год-два он будет стоять, это латка. Но так как мы убираем ямочность с помощью рециклера, и асфальта у нас нет, вот в марте у нас его не было асфальта, мы только работали рециклером. Конечно, это временная так называемая пломба, которая продержится, ну, месяц, два, три, может полгода. Но ее надо будет делать, потом вырезать, вырубать, блокувати і ложити асфальтом. А чи є якась заміна асфальту, альтернатива на зимовий період? Ну, не можу поки сказати. Там багато варіантів різних є. Ну, який іменно підійде місту Запорожжю, ну, це спеціалісти зараз займаються. А, до речі, ось нові об'єкти, нові шляхи, які будувалися у Запоріжжі минулого року, позаминулого року. Як вони пережили зиму? Отлично пережили зиму. І вулиця Базова, і набережна магістраль Южноукраїнська. Ми четко понимаем и видим, что если мы делаем капитальный ремонт или реконструкцию, то есть мы убираем подклад, делаем новый подклад, делаем двухслойный асфальтный слой, тогда дорога стоит четко, держится очень хорошо. Там, где происходит текущий ремонт или аварийный ремонт, да, там по качеству, конечно, ну, не то качество. Там, где средний ремонт, там тоже хорошее качество и может простоять довольно-таки долго. Вот мы можем взять тоже, как пример, там и улицу Чаревную, улицу Украинскую, там, где делали текущим ремонтом, улицу Иванова, там тоже довольно-таки хорошо стоит и будет стоять долго. Большая проблема все-таки в большегрузном транспорте. Пока большегрузный транспорт будет давить дороги, это все будет происходить. Дуже дякую. Я нагадую, у нас був заступник міського голови Запоріжжя Олексій Бородай. А ми продовжуємо наш соціальний патруль.
Обережно, небезпека згори. Здоров'ю та навіть життю запоріжців загрожують конструктивні та архітектурні елементи будівель, а точніше їх незадовільний стан. Наприклад, цієї неділі цеглини та штукатурка, які впали з висоти 5-го поверху, пошкодили вивіску кафетерію. Ось такі кадри з'явилися у соцмережах. Видно, що аварійна ділянка знаходиться саме під віконцем, де зазвичай стоять покупці. Отже, лише випадковість врятувала комусь здоров'я або навіть життя. Того ж дня комунальники, як вони самі кажуть, закріпили небезпечну ділянку карнизу, і до сьогодні нових випадків падіння цегли згори тут не було. Проте ніхто не дає гарантії, що найближчим часом важкі брили не впадуть у іншому місці. Соціальний патруль вирішив уважно подивитися вгору та з'ясувати, у якому стані конструктивні елементи запорізьких будівель і хто має врятувати запоріжців від ймовірного нещасного випадку. Як відомо, у Запоріжжі нараховується близько 4000 багатоповерхових житлових будинків. У цих будинках ми всі живемо, у цих будинках розташовані магазини або якісь державні установи. А чи зламислювалися ми, чи безпечно ходити по ці будинки? Особисто я у деякі місця без каски би заходити не радив. Ось звичайна кавова лавка на проспекті Соборному. Молода мати з дитячим візочком купує ароматний напій. А це вже я прошу зробити мені філіжанку кави. Нічого незвичайного, але ще тиждень тому люди, які були на нашому місці, могли загинути або щонайменше отримати травми. Тиждень тому саме над цим місцем обвалилися елементи карнизу. Цегла та штукатурка пошкодили кіоск, і диво, що сталося це, коли нікого поруч не було. Того ж дня тут з'явились комунальники. Це произошло тому, що були повреждення кровлі, попала вода, і зимою просто-напросто розорвало кріплення кирпича, тобто раствор, і після наступлення оттепелі вони почали падати. Сергій Ращепкін каже, цей будинок внесений до плану капітальних ремонтів на 2018 рік. І тільки такі роботи унеможливлять повторення подібних небезпечних сюрпризів згори. Работы еще не окончены, это переходящий объект, они будут продолжаться, в этом году они закончатся, то есть в дальнейшем таких проблем как бы не будет. Руйнація карнизу на цьому будинку, каже Сергій Ращепкін, несподіванкою для керуючої компанії не стала, але виникла затримка з грошима. І винні, каже директор, мешканці будинку. В частності, по цьому дому у жильців задовженість більше 2 місяців із 4, які ми обслуговуємо. При середньомісячному начисленні порядка 8 тисяч гривень, задовженість у них майже 15 тисяч гривень. Несвоєрівна плата і приводить до того, що не виконується той комплекс робіт, який необхідний для підтримання жилого дому в належащому стані. Вартість робіт склала близько 1000 гривень, з них 750 – оренда автокрана. Якщо говорити в цілому, то ремонт карнизу повинен виглядати так – майже поруч з проблемним 224-м будинком номер 230. Одразу зрозуміло, що кілька років проблем з падаючою цеглою тут не виникне. Проте здається, що такий стан будівлі у цьому районі скоріше виключення. За півгодини кружляння соцмістом знаходимо з десяток таких, що потребують термінового ремонту. Зведені вони здебільшого у 30-ті роки, і деінде, здається, ремонту не було з того ж часу. А на перехресті вулиці Рекордної і проспекту Металургів я знайшов найнеприємніший будинок, де до десятків метрів аварійного карнизу додаються такі ж балкони. Отже, без каски ходити повз не раджу. Земельні баталії. Жителі села Новоолександрівка Запорізького району вже більше 4 років не можуть отримати у власність обіцяні Держгеокадастром 2 гектари землі для сільськогосподарської діяльності. Тоді більше ніж 100 людей власниками земельних ділянок стали тільки 10. Обурені мешканці неодноразово зверталися по допомогу до відповідних установ, навіть написали листа до Києва. Але поки їхню проблему ніхто вирішити не може. Крім того, жителі Новоолександрівки підозрюють голову сільради у незаконній діяльності, начебто він взагалі має наміри продати ці землі. Та це не остання проблема, яка турбує людей. Нещодавно селом поповзли чутки щодо пасовища, яке знаходиться поблизу їхнього населеного пункту. Місцеві кажуть, що хтось хоче і ці землі у них відібрати. Чи насправді це так? І на чиєму боці правда? Розбиралася Євгенія Лі. Пані Катерина проживає у селі Новоолександрівка. Розповідає, у 2014 році, згідно з рішенням Держгеокадастру, більше 100 людей мали отримати у власність земельні ділянки площею 2 гектари для сільськогосподарської діяльності. Тоді фактично землю отримали тільки 10. Та мешканці села обурені, що незабаром можуть втратити і це. Звинувачують у цьому голову їхньої сільради. Земля входила не в межі села, а поза межами села була земля.
А потім Корнієнко Олександр Юрійович вніс її в межі села. І зараз, на даний момент, він хоче відібрати ці на 2 гектари землі, просто-напросто забрати. 15-13 року він нам по розпорядженню нас направив до Держгеокадастру, і Держгеокадастр нам виділило цю землю. Тепер ми вже пользуємося нею де-то 4 роки, і вона в договорах состоїть. Катерина розповідає, ця земля – остання надія на роботу і прибуток для місцевих, у тому числі і для родини Катерини. Адже жінка вважає за краще жити і працювати у рідному селі. Олександрівка мала раніше 3296 гектар землі. Розпаювали тільки 1600 гектар землі. Це розпорядження було із району, і паївщиків всього в Новоолександрівці 175. Хоч робило в тракторній бригаді тільки в одній тракторній бригаді второго ділення, нашого ділення, 420 чоловік. От ви можете представити, скільки люди не отримали землі. Люди хочуть, кожен отримати хоч кусочок землі і пользуватися, щоб жити на селі і кормити свою сім'ю за счет землі. Щоб вирішити питання, мешканці села звернулися до голови Новоолександрівської сільської ради Олександра Корнієнка. Він зазначив, що у 2013 році був ухвалений генеральний план розширення меж населеного пункту. Тоді більше сотні людей мало отримати по 2 гектари землі. Але, як виявилося потім, частина мешканців не змогла стати її господарями, адже земля вже перебувала у приватній власності. Державна земельна агенція, на той час так називався Держгеокадастр, надає земельні ділянки по 2 гектари, надає іменно вже в населеному пункті, розумієте. Тому накази отримали, люди йдуть, оформляють, присвоюють кадастрові номера і питаються, і реєструють. Сільська рада про це нічого не чула, ми не знали. Коли ми вже побачили, що з'явилися на кадастровій карті номера кадастрові, тоді ми почали обурюватися. Люди, які отримали ту сім'ю, люди пішли оформляти земельні ділянки. І нам надають їм відповідь про те, що там приватна власність. І там таких людей у нас, представте, 135 чоловік. У свою чергу представники головного управління Держгеокадастру у Запорізькій області зазначають, щоб отримати ці земельні ділянки, згідно з законодавством, їх потрібно викупити у власника. Враховуючи, що земельні ділянки вже перебувають у приватній власності, в даний час вирішення зазначеного питання про надання земельних ділянок шляхом цим громадянам, які бажають отримати зараз ці землі, можливо, тільки шляхом здійснення викупу земельних ділянок для суспільних потреб у їх власників, згідно статті 146 Земельного кодексу України. Але це не остання проблема, яка турбує мешканців Новоолександрівки. Тетяна розповідає, близько тижня тому селом прокотились чутки щодо пасовища, яке також знаходиться поблизу. Начебто цією землею мешканці більше не зможуть користуватися. Люди обурені, де у такому разі вони будуть випасати худобу. Виходить так, що хто-то зробив так, що вона одійшла, та земля, у державну власність. Значить, хто-то запрос зробив, хто-то хоче забрати, і пастбище тоді, виходить, нам коров не буде де вигнати пасти. І на обід їздимо на дойку постійно, 3 рази доїмо, і вечором ходимо, доняємо, утром і вечором зустрічаємо постійно. У свою чергу сільський голова зазначив, що чує про цю проблему вперше, але у будь-якому випадку планує надіслати офіційне звернення до Держгеокадастру, щоб ті роз'яснили ситуацію. Чому люди так обурені були, я не розумію. Кажуть, що сільська рада, ну, ви самі розумієте, що сільська рада не є розпорядниками за межами населеного пункту. Поки ще повноваження не передали у зв'язку з тим, що у нас ще не створена об'єднана територіальна громада. Будемо з депутатами це питання вирішувати таким чином, щоб це земельна ділянка не змінювала цільове призначення і залишилася вона як громадське пасовище. У Держгеокадастрі відповіли, що власником цієї земельної ділянки є дослідне господарство Запорізьке. Фактично, мешканці не можуть випасати там худобу і користуватися землею, оскільки дослідне господарство не давало згоди на припинення права власності. Земельна ділянка розташована поблизу селища Новоолександрівка Запорізького району площею 23,9 гектарів.
На підставі розпорядження голови Запорізької районної державної адміністрації від 24.04.2008 року номер 494 передана в постійне користування Державному дослідному господарству Запорізької для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Вирішення питання щодо надання земельних ділянок громадянам можливо виключно шляхом вилучення зазначеної земельної ділянки з користування Державного дослідного господарства Запорізьке. У свою чергу, мешканці села Новоолександрівка мають намір скласти договір оренди землі з дослідним господарством Запорізьке. Коли саме – невідомо. А щодо збереження і отримання у власність земельних ділянок площею 2 гектари, то, за словами жителів Новоолександрівки, якщо це питання не вдасться вирішити на місці, будуть звертатися з офіційними листами до Верховної Ради України. Це був соціальний патруль. Ми не лише розповідаємо про проблеми, а робимо все, щоб вони вирішилися якнайскоріше. У студії працював Павло Васильєв. Ми побачимось наступного четверга.